На театральному майдані запалили більше сотні свічок до Дня пам'яті жертв голодоморів. Цьогоріч вшановують 90-ті роковини Голодомору-геноциду. Мітинг реквієм розпочався театралізованим дійством. Почався голод. Великий, страшний, невблаганний. Прийшов демон зла, який несе з собою руйнацію і спустошення. Сіє муку і смерть серед людей. Вшанувати загиблих під час Голодомору прийшла родина Гриценків. Це велика трагедія нашого народу. Ми маємо пам'ятати про жертви їх і передавати з покоління в покоління світлу пам'ять про загиблих від голоду. У мене троє синів, але перший рік, що ми їх привели вже сюди, щоб вони теж розуміли, бачили, почали усвідомлювати, що була така подія і про неї пам'ятали. Священики відслужили панахиду. О 16-й годині хвилиною мовчання тернополяни вшанували жертв голодоморів. Тернополянка Ольга Заблоцька щороку доєднується до акції «Запали свічку». Жінка розповідає, її бабуся пережила голодомор 1932 року. Врожай був досить великий. Ну, приїжджали і забирали все. Повністю все прямо замітали. Не лишали жменьки, а хто десь заховав, то бабуся розказувала, тих висилали в Сибір. Розумієте, за турбінку зерна висилали в Сибір. Запалила свічку тернополянка Оксана Шуфлі, та жінка розповідає, щороку приходить шанувати пам'ять жертв голодоморів. Неважливо, де ви зараз знаходитеся, чи ви особисто прийшли на площу і запалили свічку, чи в себе вдома, обов'язково маєте пам'ятати про цей день і вшанувати пам'ять померлих. Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.